Катерина Козлова, «Усе буде добре». Наша сім'я проживала в селі на Сумщині. Мені було 8 років, коли від ран, отриманих на війні, помер батько. Залишилось нас у мами четверо. Старші, яким виповнилось 18, поїхали на Донбас, до Краматорська, а ми, менші, залишились і ледь зводили кінці з кінцями. Якось мамин брат привіз 11 гусенят і сказав, хай дівчата пасуть, то по осені буде м'ясо. Цю справу мама доручила мені. Кожен ранок ми гнали гусей на ставок, я і дві подруги, дві Галі. Вони своїх, а я своїх, і пасли до вечора. Сім'ї подруг жили заможніше, були корівка і свиня. І ось приходимо на ставок, подруга ставить обід. Велика пляшка молока, хліб, сало. Гуси купались, паслись. Купались і ми, але після купання як же їсти хотілося. А в торбі лише кусень хліба. А Галя й говорить, їжте. У мене вдома ще є, я поїм вдома. І так усе літо. Настала осінь, виросли гуси, ми пішли до школи. Ми з Галею навчалися в одному класі. Пролетіли роки, як перелітні птахи. Життя стало заможнішим, а ось і 10 років навчання позаду. Розійшлися наші шляхи, у кожного своя доля. Були в нас зустрічі випускників через 20-40 років, зустрілися через 50. Це незадовго до війни. Кожен з нас мав розповісти цікавий випадок, який зігрів би душу любов'ю і давав наснагу вірити, що все зміниться на краще. Цю історію з далекого дитинства я пронесла через усе життя. Які б виклики долі не були, я знала, усе буде добре. Українці, мирні, працьовиті люди, жили щасливо. І ось війна. Хтось виїхав за кордон, хтось захищає країну, але ми сильні, усі негаразди здолаємо, і настане перемога. Підтримуємо ЗСУ і молімося Богу. Він нас почує. І допоможе.